Розвиток вівчарства та перспективи цієї галузі на території Ясінянської громади або як перетворити власну справу на прибутковий бізнес – обговорили на конференції у найвисокогірнішій громаді України. Для нас вівчарство – це пріоритет розвитку нашої громади. Звичайно, з кожним роком поголів'я овець зменшується, тому що це важка титанічна праця і неоціненна праця. Так, продукція вівчарства є досить низькою в ціні або взагалі не продається, так як, наприклад, як шкіра, вовна, вони є копійчані, так, або взагалі не реалізуються на ринку. Тому для нас дуже важливо, щоб ця галузь розвивалась в громаді, адже гірські території, вони не можуть конкурувати з рівнинними територіями, так, де можна багато що посіяти, пожати. У нас є обмежені категорії розвитку, так, зокрема вівчарство – це одне з них. У громаді налічується близько 5 тисяч овець. Це та ніша у торгівлі продовольчими товарами, яка не є достатньо розвиненою. Тому на конференції обговорили, як економічно та стратегічно правильно просувати продукти власного виробництва. Сьогодні ми працюємо з організацією USAID Agro, яка допомагає нам спільно з Косівською громадою впроваджувати концепцію розвитку вівчарства в Карпатському регіоні. Експерти допомагають нам розробити ту методику, дорожню карту розвитку вівчарства, як правильно, в якому напрямку рухатись покроково, щоб це вівчарство розвинути. Розвивати цю галузь є перспективним вкладом у майбутнє не лише для вівчарів та підприємців, а й для громади. Адже в майбутньому кошти, що виручать з продажу крафтової продукції, повернуться до бюджету громади у вигляді податків. Проєкт зосереджений на тому, щоб відродити вівчарство в нашій громаді, в нашому регіоні. І, зокрема, є досить багато дворогосподарств, які тримають вівці. І гарний приклад співпраці між владою і бізнесом. І вже в нашій територіальній громаді виробляється крафтова продукція. І цим прикладом ми хочемо показати іншим вівчарям, як це повинно перетворитися в гарну роботу і заробіток для кожного вівчаря. І в подальшому це наповниться бюджет нашої територіальної громади. Крім великих масштабних підприємств та їх продукції, серед споживача користується популярність у малі виробництва. Тому вмінню не лише якісно виготовити свій продукт, а й вміло його продати, навчали вівчарів на заході правильно продати. Враховуючи міжнародний досвід, я вірю, що можливо розвивати вівчарство так, щоб це приносило якийсь розумний дохід. Але, по-перше, треба набагато більше дивитися на ринок і розглядати можливості поширення ринку збуту овечих молочних продуктів, поширення продуктів, можливо, ще інші сири, ніж бринза, знайдуть своїх покупців. І це одна річ. Друга річ є, треба думати про впроваджування стандартів якості. Це дуже важливо для стабільної присутності на ринках, де є гроші, де є великі гроші. Вівчарство в Україні сьогодні розвивається завдяки, у першу чергу, ентузіазму господарів. Також для них діють державні та міжнародні програми, які часто відшкодовують витрати на придбання племінного поголів'я та реконструкції ферм. Наше завдання зараз – це, коротко, продовольча безпека України і продовольча безпека світу. З великим фокусом зараз, звичайно, на експорт зернових олійних, проте і цьому сьогодні присвячений цей захід – це розвиток бізнесу, розвиток економіки через громади, через точки розвитку бізнесу. І от сьогодні ми будемо дивитися, як за допомогою ресурсів і об'єднання кількох громад можна знайти можливості для розвитку бізнесу. І от, зокрема, сьогодні будемо говорити про розвиток вівчарства. Пан Олександр вже перетворив своє господарство на прибутковий бізнес, виготовляючи сир, пиво та м'ясні вироби. Каже, що над власним брендом працювати важко. Проте, якщо до цього підійти грамотно, то все вдасться. 3 роки тому почали вже так з такого домашнього господарства перетворювати це більш на таку ферму. І відповідно зараз вже маємо 200 голів овець, маємо
маємо кози, маємо корови. Для того, щоб організувати це правильно і там, з точки зору сучасного, сучасних вимог до санітарних норм, організували сироварню. Ну, відповідно, торгуємо цим сиром і для гостей, які приїжджають в село, і через інтернет. Складно сказати, чи є це зараз вже там надто прибутково, тому що більше ми вкладаємо зараз, ніж отримуємо назад. Але ми вважаємо, що це дуже перспективна тема, і виробництво екологічно чистих продуктів, карпатських продуктів, це, мені здається, такий тренд, який буде тільки посилюватись.